Партнер тернопільської погоди – клініка лазерної мікрохірургії «Ока АС». Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і з вами я, її ведуча Юля Судомир. 4 травня 1655 року народився італійський музичний майстер Крістофорі Бартоломео. Він відомий як винахідник фортепіано. Цікаво, що винайдений ним у 1726 році цей музичний інструмент майже нічим від сучасного фортепіано не відрізняється. Проте, чим запам'ятається день завтрашній в історії, нам поки не відомо, а от якою буде погода 4 травня на Тернопільщині дізнаємось просто зараз. Привіт, мене звуть Оленка. Я хочу розказати прогноз погоди на 4 травня по області. Хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, грози, місцями слабкий град, пориви та шквали вітру 15-20 метрів за секунду, температура повітря вночі 11-16 градусів тепла, вдень 20-25 градусів тепла. Добрий день, мене звати Таня Кирилеску. Я прочитаю погоду на 4 травня. По місту. Хмарна погода з проясненнями. Короткочасний дощ, гроза, слабкий град, пориви та шквали вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 12-14 градусів тепла. Вдень 21-23 градуси тепла. Хочу передати привіт своїй бабусі, мамі і, ну, і своєму дідусю. Ось такою буде погода 4 травня на Тернопільщині. Саме з цього дня вкривається квітами ліловий бузок, а також зацвітають нарцизи. Це ж все на сьогодні. Прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю гарного настрою і лише сприятливої погоди. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.